кажуть у нас в Київщині, дріствуйте. Я сьогодні на стрільбищі, я трошки тренуюся, але маю ще одне завдання, не тільки підготуватись до матчу, але й протестувати новий тримач-холдер для набою 12 калібру від українського виробника Атаджір. От, власне, він має на поясі, першим розташований. Далі йдуть відомі вам вже, напевне, багатьом американські холдери Invictus Practical. На 8, на 8, на 12 набоїв. Це наш український другий прототип на 8 набоїв. Я його тестував вчора-позавчора під час холостіння. Сьогодні я буду тестувати в польових умовах, ну, на предмет його функціональності. І решта. Приємно, що українські виробники почали таке діло розробляти. Приємно, що виробники звертаються вже до споживачів кінцевих за тестуванням, а не видають на ринок то, що буде, воно потрібно чи не буде. Після закінчення тестування я планую передати всі рекомендації щодо доопрацювання цього холдеру виробнику для подальшого запуску його в серію. Приємно, що українські виробники почали звертати увагу вже на виробництво спортивного спорядження для стрільби. От, буду сподіватися, що ця модель буде вдалою, знайде своїх прихильників в середовищі спортсменів. От. І, власне, оскільки я розуміюся на міжнародному чи там, інтернаціональному бізнесі, національному, холдер українського виробництва повинен бути дешевший, ніж американський аналог. Я зараз спробую то все діло ближче вам показати, якщо в мене вийде. От, власне, так він виглядає на поясі. Ну, фотки зроблю пізніше. А зараз треба реалізовувати основне завдання з тестування. Я вже трошки його сьогодні спробував холостуше на стрільбищі. Ну, а тепер завдання спробувати його в стрільбі. Ну, власне, що? Власне, поїхали. Пружина підсіла, треба підтягувати. Да. Стріляти таку кількість набоїв то трохи заважко. Заряджатися з них непогано досить. Вони трохи м'якіші за пластик самих тримачів, трошки м'якіші за пластик на інвіктусах. Буду тестувати, стріляю в п'ятницю змагання і буду на тренуваннях потихеньку інтенсивно тестувати його. Подивимося, наскільки він витривалий. Наскільки цей пластик надійний. Ну і знову ж таки, слідкуйте за інформацією або від нашого клубу, або на моїй сторінці, або на сторінці виробника Атаджір. Все, дякую за увагу, я втомився, поїхав в Київ працювати.